Вітаю! Ви дивитеся ці ще новини на Медіа Інформ. До виборів залишилося 6 днів, і поки українці ще визначаються, за кого віддати голос, а кандидати використовують останню спробу звабити електорат, на виборчих дільницях проходять підготовчі роботи. Наскільки сьогодні все готово в тих ще новинах? Виборча дільниця номер 511-300, а по-простому Дім культури політехнічного університету, до виборів готовий майже на 100%. На дільниці зараз не вистачає тільки бюлетнів, які очікують у наступну п'ятницю. Кабінки для голосувань отримали ще минулого тижня, а урни з Приморської районної адміністрації прибули ранком понеділка. Однак і там є моменти, які потребують доопрацювання. Проблема була з телефоном. Пока получили телефон. Оргтехника, да, вот это самое сложное. Потому что копировать паспорт, если пришел человек, а у нас нет оргтехники, скопировать мы его не можем. И это мы идем ищем, где можно сделать. Що стосується міста у цілому, то найгіршу статистику демонструє Суворовський район. У ньому за 6 днів до виборів не готова третина запланованих виборчих дільниць. Там є проблема із телефонами, із урнами, із кабінками. У інших районах міста ситуація трохи краща, але все одно є над чим попрацювати. В даний момент ми от сьогодні отримали урни. Вот все, что пока на данный момент удалось собрать, это еще не все урны собраны, у нас еще две урны будут в процессе. На дільниці, що знаходиться у 37-й школі, ще не завезено кабінки для голосувань. Для двох урн відсутнє бокове скло, ще не розклеєні таблички, які вказують на місце проведення голосування. До цих проблем додається і бідовий стан усього необхідного. Над більшості урн довелося чаклувати із рулоном скотчу, адже на них багато тріщин та порізів. Більш-менш нормальними прийшли тільки переносні урни. Вот у нас мы получили три урны. Это для людей, которые недееспособны, которые не имеют возможности прийти проголосовать на участке. Для них у нас будут выделяться специальные члены комиссии, которые будут обходить непосредственно к ним по домашним адресам, в которые они указали. Ще більшою складністю для членів виборчих комісій стала необхідність розносити запрошення на вибори. У середньому на десяток працівників припадає округи з населенням у декілька тисяч чоловік. Тому нерідка ситуація, що через обмежені людські ресурси запрошення просто не доходить до виборців. Однак, не дивлячись на складнощі, на дільницях до виборів зберігається здоровий оптимізм. Будемо будувати, я думаю, що до кінця тижня. До того, як ми будемо отримувати бюлетені, ми можемо не пізніше 3-го, ніж за 3 дні, ми будемо повністю готові до всього. Ситуація у 264-му окрузі показова. У цілому усе добре, але деяких важливих речей все ж таки не вистачає. Що це, слабка підготовка з боку держави чи халатність місцевих органів, відповісти важко. Але не хочеться, аби безвідповідальність завадила проведенню таких важливих для країни виборів. Чесні вибори – це перший етап на шляху до нової сильної нації. Ось тільки жага влади часом змушує деяких людей забувати про закони. Ось тут вже справа за правоохоронцями. Чим ближче день виборів, тим більше порушень. Свій брифінг правоохоронці почали зі звіту про добре виконану операцію. В місті Подольськ в одному з відділень Приватбанку знайшли так звану «чорну касу» політичної партії «Батьківщина» – близько 1,3 мільйона гривень. Усі ці гроші мали роздати агітаторам, членам виборчих комісій та спорігачам в 5 регіонах Одеської області – Балтському, Подільському, Окнянському, Кодимському та Савранському. Вони були розфасовані по пакетам. Знайдено документацію з записками, для чого вони були предназначені. Розподіл на оплату, незаконну оплату, членів виборчих комісій, агітаторів, списки виборців, прихильність до одного чи іншого кандидата в президенти. Акцентую увагу, що в банківській установі не можуть знаходитися необліковані кошти.
Поліції підкреслюють, оплата членів виборчої комісії може здійснюватись виключно з державного бюджету України або офіційних фондів кандидатів в президенти. Все інше вже вважається як підкуп та карається законом. Фігурантів цього злочину майже відразу розкрили. Зробили це за допомогою телефонних розмов, які спочатку були неабияк офіціозними. Мене звуть Андрій, я вас представляю з українського виборчого штабу Юлію Тимошенко. Хотів би поставити вам декілька запитань. Світлана Анатоліївна, розкажіть мені, будь ласка, чи розбираєте виборчу програму Юлії Володимирівни Тимошенко? Але зараз підозру ще нікому не оголосили, так як необхідно провести аналіз цих розмов та доказів. Проте варто було розкрити усю схему, як організатор почав метушитися і радити співпрацівникам покинути місто. Коротше, сьогодні замінували Приватбанк. Это все СБУшная подстава. Тане провели обыск и дома, и на работе. Соответственно, забрали все, что было и в кабинете, и все, что лежало дома. Вот. Спрашивали за меня и спрашивали за тебя. Да. Поэтому будь осторожна, все останови, затихарись. Скорее всего, тебя вызовут на допыт в СБУ. Я сегодня вообще уезжаю из города. Это правильно. Молодец. Головний організатор вже ховається, але в поліції запевняють, як тільки пазли зійдуться, його обов'язково затримують. Варто зазначити, що це поки єдина така велика справа на цих виборах. Але правоохоронці підкреслюють, що не дозволять порушувати закон. Зараз готуються до так званих каруселів. Якщо одна особа реалізує право свого голосу лише один раз, то я вам скажу, без різниці, на якій виборчій ділянці вона зробить свій вибір. В масштабах України кількість буде та сама. От якщо будуть використовуватися так звані каруселі, і одні й ті самі будуть особи возитися в інших, ці випадки будуть чітко відслідковуватися, в нас є алгоритм документування цього. Наразі було зафіксовано вже 220 повідомлень про правопорушення виборчого процесу. Складено близько 33 адміністративних протоколів, судами розглянуто 13 з них. Правоохоронці Одеської області цілодобово моніторять ситуацію, яка у нас є на території Одеської області, і негайно приймають рішення, по суті. В цілому це цифри, які у нас є на сьогодні. Вибори повинні пройти спокійно, принаймні в цьому впевнені правоохоронці. Вони ж будуть за цим стежити і досить швидко реагувати на будь-які зауваження. Та й взагалі продавати свій голос або допомагати комусь кандидатів сфальсифікувати вибори може досить плачевно закінчитися. Гучні обговорення, цифровий бум та обмін інформацією. Саме так починається кожен ранок понеділка в міськраді. Традиційна апаратна нарада на цей раз була досить спокійна і продуктивна, хоча гострі питання не піднімалися. Та й саме засідання проводив заступник міського голови. Поки кандидати будуть переживати за результати виборів, українці будуть веселитися, адже гумарину ніхто не відміняв. Питання про її підготовку торкнулося і на апаратній нараді. В цей раз вона присвячена 100-річчю Одеської кіностудії. І поки все йде своєю чергою, згідно з наміченим планом. Маршрут карнавальної колони залишається традиційним – від Соборної площі по Дерибасівській до Приморського бульвару. Хода розпочнеться в 2-й, а вже в 15:30 на одеситів і гостей. Цей місто чекає концерт. Окрім традиційних планів, цьому році всіх очікує дещо неординарне. Барвисті фотозони активності для дорослих і дітей будуть функціонувати на Приморському бульварі, міському саду, на Театральній площі. На декільких локаціях буде організовано кінопробочний, на яких може кожен бажаючий перетілитись з одного з героїв, проявити себе свої акторські здібності, зайнявшись в кінопробах. В Одеському зоопарку в рамках гумарини 1 квітня о 12-й пройде зоогумаринка. Доволі контрастна ситуація із бюджетом міст. Нині заборгованість по пільгам і субсидіям складає 29 мільйонів гривень. Але ось з надходженнями ситуація більш втішна, так як за березень місяць до загального фонду бюджету надійшов 1 мільярд 429 мільйонів гривень, а бюджет міста збагатився на 322 мільйони гривень. Закінчується березень місяць, ми виплачуємо заробітну плату працівникам бюджетної сфери. З урахуванням сьогоднішнього фінансування виплачено буде 260 мільйонів гривень. Очікуваний фонд заробітної плати – біля 300 мільйонів гривень.
За рахунок коштів бюджету розвитку профінансовано витрати на загальну суму 515 мільйонів гривень, які були спрямовані на будівництво, реконструкцію, капремонт і технічне оснащення бюджетних установ в сумі майже 92 мільйона гривень, на ремонт вулично-дорожньої мережі 35, капремонт жилфонду та модернізації ліфтів 115 мільйонів гривень. Боротьба ж з вічною проблемою нашого міста – стихійною торгівлею – тільки загострюється. На жаль, в Суворовському та Малиновському районах, де найбільше порушників, похвалитися поки нічим. Хоча тільки за останній тиждень складено 12 протоколів про адміністративне правопорушення. Але в Нацполіції вважають, що тактику боротьби треба трохи змінити. Проблемне питання – це вирішення щодо місця зберігання вилучених харчових продуктів, це є постійною проблемою. Проблема надання льготних, пільгових місць на ринках, а також, можливо, розгляд в окремих місцях встановлення якихось лотків для тієї категорії, яка згодна платити в бюджет, вносити кошти і вести торгівлю там, де це можливо дозволити. Дякую. Заступник Одеського міського голови Олександр Орлов, який ввів апаратну нараду, зазначив, що питання стихійної торгівлі дуже актуальне. Для того, щоб якось здвинути процес з мертвої точки, представники департаменту муніципальної безпеки, управління торгівлі і районних адміністрацій повинні працювати комплексно і згуртовано. Щорічно в нашому улюбленому місті відбувається безліч подій, які не можуть залишитися без уваги. Деякі з них настільки грандіозні, що чутки про них звучать далеко за межами України. У Всесвітньому клубі одеситів визначили людину та подію року. Традиційно головну нагороду вручав президент ВКО Михайло Жванецький. Премію у Всесвітньому клубі одеситів «Людина і подія року» організували в 2016 році. Головна мета даної події – визначити і, звичайно ж, заохоти найбільш значущі в розвиток міста подія, а головне – особистість, яка змусила говорити про Одесу не тільки в Україні, а й у всьому світі. Головний приз – статуетка у вигляді атлантів, розроблена одеським скульптором Михайлом Ревою і Олексієм Терещенко. Одесу настільки хорошо знають, что все, что отмечено будет здесь, будет рано или поздно известно во всей стране, а может быть и дальше. Слишком этот город уникальный, и одно название вызывает у людей какую-то такую вот улыбку и позыв. Ну, скажите что-нибудь, ну, расскажите что-нибудь, ну, назовите что-нибудь, вот чтобы человек из Одессы что-то сказал. За звання «Людина року» в фінал пройшли відразу два претенденти – вчитель фізики Рішлієвського ліцею Павло Віктор, чиї уроки дивляться школярі по всьому світу через ютуб-канал, і письменник Сергій Рядченко. Він написав неперевершений роман «Приборкович баранів». Нагороду з рук обожнюваного одеситами Михайла Михайловича Жванецького отримав Сергій Рядченко. Тепер ви будете держати. Сергій Рядченко написав свій перший роман в 27 років і став наймолодшим автором СРСР. З усіх мандрівок постійно повертався в своє улюблене місто – Одесу. Та сьогодні для нього ця премія стала справжньою несподіванкою. Та неожиданность большая, я не знаю, я ще не понял, наскільки важно, но це була приятна неожиданность. Ви знаєте, я навіть прийшов, чесно говоря, мене позвали, я не совсем понимав, що здесь происходит. Ні, нічого не ждав. Та з номінацією «Подія року» було так само непросто. Члени президентського складу довго обговорювали, кому ж вручити головний приз – спектаклю «Баби Бабеля» або ж змаганню «Ocean Man». Суперечка їх була зрозуміла. В спектаклі режисер зміг зторкнути найтонші струнки одеської душі, а унікальний проєкт сплавання здивував всіх своєю благодійною складовою. 16 етапів змагань проходить по всьому світу, і Одеса тепер в їх числі. 774 учасника з різних країн зібрали гроші для 10-річного хлопчика, а решта грошей пішла на придбання йому інвалідного візка. В результаті подією року став «Ocean Man». Отримувати нагороду приїхала особиста чемпіонка світу сплавання Власта Шовковська, організатор цієї події. Я
вообще этого не ожидала, понимаете? Это даже не на Оскаре. На Оскаре, наверное, более предсказать можно, кто победит, чем сегодня то, что здесь произошло в клубе всемирных одесситов. Я до сих пор не понимаю, что вот эта штучка у меня в руках. Эта штука не только моя награда, это награда всех тех тысяч спортсменов, которые участвовали, а еще больше награда тех, кто их ждал на берегу, потому что самое важное в нашем деле – это ждать. Та хоча переможці обох премій були вкрай здивовані нагородами, більш значна подія для них була саме зустріч з Михайлом Жванецьким. Він завжди з позитивом та ентузіазмом говорить про Одесу та прямо на церемонії запропонував ще одну грандіозну подію. От устроїть прекрасний акації. От це, коли цвіти, коли сакура, коли в різних странах є такий от праздник, мені це дуже подобається. Ось такі вони події і особистості минулого 2018 року. Після офіційної частини присутні ще довго не розходилися, обмінювалися думкою, згадували заходи і, звичайно ж, намагалися спрогнозувати, хто отримує заповітну статуетку в наступному році. Після тривалої зимової перерви в Одесі відкривається масовий велосезон. Одеські аматори одного з найбільш екологічних видів транспорту вирішили відзначити цю подію участю в міжнародній акції. Челенджу в Україні третій рік одесити приєднаються до тренду вперше. 30 днів на велосипеді. Саме так називається акція, в якій будуть брати участь одеські спортсмени та аматори протягом всього квітня. Згідно правил, учасники повинні проїхати хоча б кілометр в день на велосипеді. Ідея зародилася в американському штаті Міннесота в 2010 році та досить швидко підкорила багато країн світу. Щоб приєднатися, варто лише зробити декілька простих кроків. Є офіційний сайт акції «Saturday of Biking.com». На нем простая форма довольно, имя, фамилия, город и страна. И дальше можно еще текст обещания написать, для чего ты это делаешь. И получает в итоге номерок. По этому номерку ты официальный участник акции. Підкріпити це можеш соответствующим флаєром. Флаєр учасник отримує вже при реєстрації. Його потрібно роздрукувати та причепити до свого байку. Велосипедист має кожного дня зробити селфі звіт з поїздки та виставити фотографію або відео у соціальні мережі під хештегом «30 днів на велосипеді». Найстаранніших учасників не оминуть. Самим активним учасникам ми будемо давати якісь сувеніри, подарочки і тим самим заохочувати, да, то есть поддерживать велосипедное движение в Одессе, потому что я хочу, чтобы Одесса была велосипедной, экологичной, красивий, здоровий. По всьому світу вже зареєструвалися понад 3 тисячі учасників, з них 40 – одеситів. Але це, звичайно ж, не остаточні дані. Реєстрація триває та часу ще достатньо. Одеські велоактивісти сподіваються на те, що цей челендж, як прояв суспільного життя, дозволить звернути увагу на їх проблеми. Щоб нас обіцяли увагу, що нам потрібні велодорожки. Нам, допустим, особо по дорогам їздити можна, але зараз, якби, трудно по ним ездить. Во-первых, дороги, состояние дорог неудовлетворительное. Плюс, ну, много таких водителей, которые нас принимают, как бы, ну, плохо принимают. Урочисте відкриття акції відбудеться в суботу 30 березня за адресою Єврейська, 47. Це район перетину з Олександрівським бульваром у годину дня. Ну, а одеські організатори сподіваються на те, що це буде спільний велосипедний уікенд, як генеральна репетиція усього квітня з двоколісним партнером. Відкрити виставку доволі важко. Ще важче умовити декілька десятків відомих художників виставити свої картини. І майже нереально встигнути зробити це за 72 години. Організаторам проєкту «Хаос Арт» це все ж таки вдалося. Ось такі ті ще новини. Оголені сідниці сюрреалістичних дам та замальовки старої Одеси. Милі котики та собачки разом із кривавими полотнами середньовічних баталій. Аби побачити настільки різножанрові полотна, любителям мистецтва доводиться прогулюватись по декільком дороговартісним виставкам. Але цього тижня одесити мають унікальну можливість побачити багате художнє різноманіття у одному місті. Тут, на цій виставці, участвує
более 4 человека, это точно, заслуженных художников Украины. И кроме этого, очень много самобытных художников, которые как бы по-своему видят этот мир. Виставка «Хаос Арт» повністю відповідає своїй назві. Адже головна ідея – це зібрати у одній виставковій залі абсолютно різні за жанром та стилем полотна. Організатори зізнаються, що перед стартом були побоювання, що художники не погодяться на такий проект. Але результат перевершив усі очікування. Кожен одеський майстер, кожен художник – це дуже яркий чоловік, це потрясаюча лічність. І різні творчі направлення, різні стилі, різні школи, коли ми це все представляємо, именно вот эта вот эклектика своего рода, если можно так выразиться, это и есть залог зрительского интереса. Я уже больше 3 лет общаюсь с художниками, с творческими людьми. Они меня научили спонтанно мыслить и делать большую часть экспромтом. Наверное, благодаря этому еще я не впала в панику. Ще однією особливістю виставки стала швидкість, з якою її вдалося організувати. Для того, аби зібрати галерею, знадобилось всього-то 3 дні, у які вклалося облаштування виставкової зали, запрошення художників та інші важливі організаційні турботи. Для того, аби усе встигнути, організатори не спали буквально цілодобово. Я з удовольствием согласился поучаствовать, правда, там только 3 роботами, поскольку так это все сразу очень быстро было. Вот. Ну, тем не менее, ведь оказывается сегодня уже и открытие. Было все очень неожиданно. Я вообще больше склонен по характеру, ну, продумывать выставки, акции. То есть, ну, как бы хотя бы за несколько недель, за месяц. А от зараз вийшла дуже спонтанна така акція. Умістити настільки масштабну виставку дозволила виставкова зала. Тент площею 1500 квадратних метрів, що знаходиться біля торгового центру Середньофонтанський. У ньому і розмістились декілька сотень картин, відомих здебільшого одеських художників, хоча були й декілька полотен і митців із інших українських міст. Відвідувачі від побаченого у захваті. Виставка дуже своєчасна, тому що зараз весна, тут дуже багато ярких как раз полотен, которые должны соответствовать этому времени года. Выставка шикарная. Я 2-й раз на таком мероприятии у нас в городе. Очень все нравится, очень все разнообразно. Большой выбор на любой вкус и цвет. Якщо усе сподобається, проект «Хаос Арт» планують повторювати. Коли ще сказати важко, але наступного разу організаторів є бажання зробити усе більш масштабним та різноманітним. А ті, хто не хочуть чекати другого разу, матимуть змогу помилуватись художнім різноманіттям і навіть придбати полотна, що сподобались, до 30 березня з 10 ранку до 8 вечора. Ви дивилися ті ще новини про особливості виборчої кампанії Володимира Зеленського в проєкті «Інший Кисельов» відразу після нашого випуску. Ще більше сюжетів дивіться в наших наступних випусках о 20.30, 21.30 та 23.00, в нічному випуску та зранку о 7, 8 та 9 годині. Телефон нашої редакції 737-70-16. Телефонуйте та повідомляйте. Також ви можете подивитися наші сюжети і програми на нашій сторінці в Facebook і на сайті телеканалу MediaInform.ua. Дякую, що були з нами. Хай вам щастить. Побачимось.